коронавірус на Миколаївщині. Станом на 9 ранку 11 квітня у Вознесенському районі зареєстровано 2 підтверджених випадки COVID-19. Про це сьогодні під час брифінгу сказав виконуючий обов'язки головного санітарного лікаря Миколаївської області Володимир Клочко. Ці випадки не увійшли до статистики Міністерства охорони здоров'я, однак коронавірус підтвердили у 2 жінок пенсійного віку. Це пожилі люди з Вознесенського району, з одної сім'ї. Це літні люди з Вознесенського району, з однієї родини. Зараз відпрацьовують їхні контакти. Вони будуть визначені згідно з регламентом дій медпрацівників, спільно з Нацполіцією. Всі питання будуть вирішені відповідно вимог. Також маю сказати, що в цьому селі знаходилось 6 людей, які напередодні повернулись з-за кордону, з Польщі. Троє з цих людей, які знаходились на самоізоляції, завершили цю процедуру. У 3 самоізоляція триває. У нас визначено, що на території області в нас відповідно до цього випадку вступає в дію надзвичайна ситуація. Вона об'явлена на території всієї області. Всі штаби приведені у повну бойову готовність. Наразі працюємо по місту Вознесенську, Вознесенському району. Про стан пацієнток, які звернулись за медичною допомогою 9 квітня, розповіла заступниця начальника управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації Оксана Черненко. Жінки ближче до між середнім і важким станом, їм надається інтенсивна допомога. І є інформація, що в реанімації знаходиться старша. Всі хворі, які в тяжкому стані, знаходяться в реанімації, але це не значить, що вони на ШВЛ. Ці люди обстежені були на базі Вознесенської багатопрофільної лікарні. Вони доставлені туди службою екстреної медичної допомоги. В день звернення за медичною допомогою. Захворіли вони раніше, але звернулись, на жаль, на третій день захворювання. Зараз пацієнтки перебувають в Миколаївському обласному центрі лікування інфекційних хвороб. Щодо кількості проб, які зараз в роботі, станом на 13-ту годину Володимир Клочко говорить наступне. Проб в роботі? Ну, я не можу сказати, вони постійно приходять. Проб в роботі кількість не можу сказати. Вони постійно надходять. Коли я виїжджав, станом на ранок більше 70 очікували обстеження. Але це не від хворих конкретно, адже ми розширили дослідження людей сільської місцевості і всіх підозрілих людей з пневмонією. Ми тепер згідно рекомендацій нікому не відмовляємо і проводимо дослідження на полімеразну ланцюгову реакцію. Катерина Максименко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Жительки села Воронівка Вознесенського району, у яких виявили COVID-19, не були за кордоном. Про це телефоном сказав голова Олександрівської об'єднаної територіальної громади Микола Бензар. Там неправда, вони в Польщі не були. Це бабушка 82 года і дочка 60-61. На СОКО говорять, що у них були 29 числа баптисти, християни. По словам сина, у них син є, але він там не живе. Він спілкувався з ними в лікарні по телефону. Говорив, що 29-го були бабушка знаходиться у вірі баптистської. У нас їх нема, це до них приїжджали. Говорять з прибужан з Вознесенська. Якщо я провів штаб у себе, всіх членів комісії, всіх членів штабу запросив. Провели штаб, ужесточили ми заходи карантину. Зараз ми тягнемо туди вагончик, ми там будемо виставляти санслужбу, поліцію, я туди їду. Буде дезінфекція транспортних засобів. Будемо старатися зараз на карантин повністю село поставити, щоб не виїжджали, щоб були вдома на самоізоляції. Працюють зараз доктора, виїхала мобільна група, а зараз там працюють, над ким вони спілкувались, ну чоловік 12 точно буде братися проби. Медики, які контактували з хворими на коронавірусну інфекцію, знаходяться в обсервації. Про це телефоном сказав Вознесенський міський голова Віталій Луков. 16 лікарів, навіть не лікарів, а працівників лікарні на обсервації сьогоднішнього дня. Це ті, що були контактні в нас на території нашої лікарні. Вони всі в окремих приміщеннях будуть проживати. До тих, в них теж взяті аналізи. Відправи будуть відправлятися сьогодні на Миколаїв. І люди будуть чекати результату. Якщо їх будуть аналізи, ну, спільні контакти негативні, відпустяться додому. Якщо у когось будуть позитивні, той буде направлятися в обласну лікарню на лікування. Все під контролем є, в нашій лікарні є засоби захисту, які, ну, вистачає там десь на днів на 20 нас. Є запас, є дезінфікуючі засоби. Ну, будемо молитися, щоб воно ніде не осіло за тих півтори години, щоб були люди
нашій лікарні. 7 у нас апаратів, з них 3, по-моєму, сучасних, дуже таких хороших, а 4 на всякий випадок теж є робочих. Тому ми маємо окреме приміщення зробили, там розведений кисень, зовсім окремо навіть. Там, де буде зараз обсервація, на всякий випадок ми там зробили резервне окреме приміщення, де можна підключати теж ШВЛи, але їх нам додатково немає. Ну, 7 це і так, для такої лікарні, як наша, це досить немало. Письмової заяви не було. Так прокоментував виконуючий обов'язки головного санлікаря Миколаївської області Володимир Клочко слова щодо нібито порушень при відборі біологічного матеріалу у людей з підозрою на COVID-19. Ми вчора збирали комісію через цю заяву, хоча письмової заяви не було. Оксана Іванівна, Павло Васильович, інфекціоністка Світлана Федорова брала участь. І до 11-ї ночі ми уточнювали всі моменти. Щодо заяви, це все неправда. Сьогодні заступник Ляшка Віктора Кириловича Черненко Людмила Миколаївна, ознайомившись зі всіма нашими питаннями протокольними, вона підтвердила мені, що ми працюємо вірно буферним розчином. Не треба казати, яка з речовина. Вона спеціально приготована роками, десятиліттями. Спеціальний розчин для проведення досліджень на всі вірусні захворювання. Заява виникла ні звідки і безпідставна. Це все неправда. В ході брифінгу Володимир Клочко, а також заступниця начальника управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації Оксана Черненко сказали, що публічних вибачень через заяву не вимагатимуть. Ми вже звикли до всіх обвинень. Ми створили комісію спільним наказом управління і лабораторного центру. Комісія працює, комісія буде переглядати і правила забору, як робиться забор матеріалу мобільними групами, як забирають матеріал в нашому обласному центрі лікування інфекційних хвороб, як працює вірусологічна лабораторія. Але той факт, що на тих же самих середовищах транспортних, як це прописано знову ж таки 722-м наказом МОЗ, сьогодні виявили позитивні результати, свідчить про те, що якщо воно є, то воно є, а якщо його немає, то його немає. Нагадаємо, про це йшлось 10 квітня під час сесійного засідання обласної ради. Про те, що перевірка проводилась з порушеннями, заявив начальник управління Служби безпеки України в Миколаївській області Віталій Герсак. Водночас отримано інформацію, що медичний персонал вказаних лікувальних закладів допускає грубі порушення при відборі біологічного матеріалу у осіб, в яких є підозра на захворювання коронавірусної інфекції. Зокрема, медичні працівники використовують нестандартизовані пробірки замість пробірок Epifendor 1 і 5 та неякісну хімічну речовину, яка не відповідає визначеним нормам та стандартам, в якій зберігається відібраний біоматеріал. За наявними даними, вказана хімічна речовина виробляється в Миколаївському лабораторному центрі МОЗ України. Враховуючи викладене, можна вважати, що всі проведені результати досліджень можуть не відповідати дійсності. Катерина Максименко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.